Україна зайняла 150-ту позицію зі 180 у рейтингу «Індекс економічної свободи 2018», який щорічно складає американський фонд «The Heritage Foundation». У дослідженні «Індекс економічної свободи нашої країни» оцінили в 51,9 зі 100 можливих балів. При цьому вказано, що Україна покращила його на 3,8 бала. Нашими сусідами по рейтингу стали Камерун і С'єра-Леоне – 149 і 151 місце відповідно. США закликають Росію припинити підривати суверенітет України і зробити кроки по врегулюванню конфлікту на Донбасі, інакше санкції з неї зняті не будуть. Про це заявила виконуюча обов'язки заступника голови місії США при ОБСЄ Мішель Сайдерс. За її словами, незважаючи на заяви російської влади, що на Донбасі внутрішньоукраїнський конфлікт, але США насправді знають, що його розв'язала Росія. Наступний обмін полоненими на Донбасі повинен відбутись до березня 2018 року. Про це заявив другий президент України Леонід Кучма. Елітна нерухомість чиновників може стати предметом розслідування в Великобританії. Там вступив в силу закон, який вимагає пояснити походження коштів. Іноземні та, зокрема, українські чиновники можуть бути притягнуті до відповідальності, якщо будуть причетні до брудних грошей.